Пам'ятаю Тараса завжди усміхненим, завжди на позитиві, завжди веселий, завжди радісний. Дуже цікаві були йому комп'ютерні науки. Був відповідальний працівник, котрий сумлінно ставився до виконання своїх обов'язків, завжди проявляв ініціативу, патріот своєї країни. Ще недавно приходив до нас на магазин, ми ще з ним розмовляли, в нього були плани, він планував пов'язати своє життя з військовою службою. Завжди був усміхнений. Знаєте, коли йшов навпроти, зразу посмішка. Він так гарно ставився до своєї мами. Веселий, єдиний батьків. Він сам народився в Хмельницькому. Після школи працював від початку до кінця на новій пошті. З нової пошти він пішов до війська на срочну службу у 21-му році. Закінчився срок срочної служби, він перейшов на контракт. От, і служив на контракті от до останнього часу. Як громадянин, як відповідальний громадянин, він прийшла пора йти на військову службу строкову, він пішов служити. Війну він зустрів в городі Києві в такому ж батальйоні Національної гвардії. Він там охороняв мости, коли от ворог був під Києвом. Потім він патрулював під білоруською границею. От. А потім вже перейшов сюди на контракт. Півроку він тут його готували до служби в бойових умовах.